На Світлодарській дузі кілька днів поспіль противник застосовує танки та гаубиці. Більше про ситуацію там у матеріалі Руслана Смещука. По розриву видно, що це прильот з танка. Працювали з танка. От. Б'ють кучно, щільно. Ну, прильотів з 10 було. Вирви навколо – це позиції на Світлодарській дузі, одне із найгарячіших місць зони АТО. Минула доба, як і попередні дні, видалася неспокійною. Бойовики знову застосовували заборонене озброєння. Вогонь, схоже, коригували із повітря. Наблюдаємо, їхні безпілотники літають і не один. Як правило, 3-4 безпілотника. А це вже сусіднє укріплення і знову вирви. Останній тиждень ворог тут став активнішим, використовує найтяжче озброєння. Працюють міномети, по кілька розчетів. Недавно ще по нашим товаришам і працювали навіть з градом. У нас, ви самі бачите, які вороночки. Це 120-й. Там далі у нас є ще і 150-я савушка. Працюють всім, що є. Якщо до цього артилерія найманців стріляла переважно вночі, відтепер заборонені калібри працюють і вдень, ніби ігноруючи спостерігачів ОБСЄ. Останнє час щось кореляція помінялась. Останнє час щось воно на світове час суток перейшло інтенсивність. Ну, вночі теж бувають обстріли, але щось вони тут поміняли графік своєї роботи. Наразі на Світлодарській дузі знову дощі. Дороги перетворюються на суцільну багнюку, тож, можливо, стане трохи спокійніше. Дощ добре впливає, в общем-то, на це все. Тому що, як і передвигатися, що техніки, що нам, дуже складно. Плюс ще наше оружие, що воно ж намокає і дають осечки. Так як ребята ж там шалять. У них так же само, як і у нас, просто техніка грузить. А то, що у них на позиціях стоїть, вони ж працюють, як на ура. А лише за кілька кілометрів від передової до місцевих жителів приїхали співробітники Червоного Хреста. Гуманітарка особливо потрібна стареньким. Ну, этот раз дают там за 2 месяца, а вообще каждый месяц они приезжают. И крупы там, и постное масло, все нормальное, чай, пропитание очень хорошее. Главное, мука мы печем. Если у нас здесь магазина нет, мы часто хлеб печем. Такого продуктового набору вистачає майже на місяць, а це для мешканців фронтових селищ значна підтримка. Руслан Смещук, Діана Кулачко та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер».